І до корупційних скандалів на Київщині. Сімейство Мамчурів з Гостомеля звинувачують в хабарництві. Депутату місцевої селищної ради та його сину інкримінують адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією. Зокрема, слідчі поліції встановили, що депутат не своєчасно задекларував придбану у 2018 році за 160 тисяч гривень квартиру в Гостомелі. Наразі на розгляді суду перебуває справа ще однієї депутатки Гостомельської селищної ради. Ольгу Смолянчук, між іншим, цивільну дружину Олега Мамчура також звинувачують в порушенні вимог фінансового контролю. На якому етапі перебувають ці справи та якою ж є мандат на діяльність Олега Мамчура, правду шукали наші журналісти. Вони там між собою можуть домовитися і голосувати так, як вигадно одному або іншому. Селищна рада – політика чи бізнес? Мешканці Гостомеля, що на Київщині, скаржаться, що не розуміють бюджетних рішень місцевої ради. Буцімто невідомо, які підряди проходять, які люди працюють та як, власне, виконується робота. Виявилось, що всі фінансові питання проходять через бюджетну комісію, очільником якої і є Олег Мамчур. Це депутат зі своєю там спільною родиною працює на благо міста Ірпінь проти Гостомеля, а територіально проживають в Бучі. І селищну раду розглядає лише тільки як бізнес. Всі соціальні питання хочу, скажімо так, перевести в комерцію. Там, де можна заробити кошти, ось і все. А все інше їх не цікавить. Однак місцеві запевняють, останнє слово залишається за Юрієм Прилипком, власне, головою селищної ради. Тож у Гостомелі діє два сімейні клани, які приймають важливі рішення у своїх інтересах. Коли вся родина входить в депутати на громадських засадах, ну, очевидно, що тут уже втрачається межа, де своє, де громадське, де родинне. Тому у нас є такі приклади з двома родинами в селищної ради. До слова, селищний голова також фігурант численних корупційних скандалів. Зокрема, Юрію Прилипку інкримінують підробку документів та розтрату бюджетних коштів. Не мали голосували за певні питання, які виносились на сесії, а мали конфлікт інтересів між цими питаннями, бо це питання відносилось до родини. І також те, що там були не вказані недостовірна інформація у їхніх деклараціях. Виявилось, обов'язкову декларацію депутат Олег Мамчур не подав своєчасно. Ба більше, чоловік не задекларував придбане ще минулого року майно на суму більше 150 тисяч гривень, за що і отримав адмінпротокол із правопорушенням. Є інформація, що передано вже до суду. І я впевнена, що суд розбереться і прийме правильне рішення. Селищна рада і робота в ній, як в їх, як депутатів, сприймається більше як бізнес-справа. Не можу сказати, що суперечить громади, але немає роботи задля громади. За даною процедурою, винести на голосування справу горе-посадовця місцеві депутати зможуть лише після вироку суду. До слова, у прокуратурі нам повідомили, що судове засідання з розглядом справи Мамчура призначене уже на 7 червня. Тож ми слідкуватимемо за розвитком подій надалі. Новини «Правда» тут.